Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Дені 3D. Ми продовжуємо проходження кар'єри українського пілота класу Формули 1 в F1 2014. Ми перейшли в нову команду. Як ви бачите, на фоні стоїть болід Феррарі. Отже, у нас нова команда Скудерія Феррарі, наш напарник Фернандо Алонсо, і ми вже встигли дебютувати за свою нову команду, за червону команду Феррарі. І це сталося буквально кілька годин тому. Хто уважно слідкує за спільнотою каналу Дені 3D у ВК, той бачив анонс, бачив пост щодо стріму вільної практики гран-прі Угорщини, наш дебют за Феррарі в прямому ефірі на Twitch-каналі Дені 3D ця трансляція була. Тому, хто не встиг подивитись, то можете в записі подивитися цю дебютну вільну практику на новій машині, на новому боліді. Ну і, звичайно, поїздили ми на практиці, повну вільну практику проїхали, і можна сказати лише те, що важко зрозуміти, яка буде погода сьогодні на гран-прі Угорщини, бо насправді написано нам в листі на пошті дані, як бачите, що в п'ятницю немає дощу, не мало бути дощу, але насправді на вільній практиці дощ був і дуже сильний, і там же прогнози на нашому моніторі показувались про те, що дощу не прогнозується на кваліфікацію. Тому ми тренувались і пробували різні налаштування боліду на дощову погоду. Як воно буде на кваліфікації, важко сказати, тому будемо орієнтуватись по ситуації. Давайте ознайомимося з трасою Хунгароринг, з гран-прі Угорщини. Це 11-й етап в цьому сезоні. Отже, давайте ознайомимось. 14 поворотів, коло 4 кілометри 38 сотих кілометра, 18 кіл у нас буде на перегонах. І що ж нам тут пишуть? Хунгароринг набув репутацію важкої і крученої траси. Тут проходять одні з найкращих з точки зору глядацької симпатії гонок. Температура на трасі може досягати 35 градусів Цельсія, тому тут особливо важливі гарні системи охолодження. Поверхня вельми слизька, так що потрібно налаштовувати болід на високу притискну силу. Побачимо, яка буде погода, тому що від погоди дуже багато що залежить. Ми, як ви знаєте з попередніх серій, займаємо шосту позицію в заліку пілотів. І тепер наша нова команда Scuderia Ferrari посідає третю позицію, тому будемо старатись приносити користь для своєї нової команди, для нашої червоної команди Феррарі. Ну і давайте останнє подивимось. Наш попередній напарник Дженсен Баттон, у нас була рівновага 2 з 5 у нас, 2 з 5 у Дженсена. Тепер у нас з Фернандо Алонсо, який безперечно має статус першого пілота, змагання також буде проводитись, і яке саме ми вже побачимо безпосередньо на кваліфікації, за підсумками і кваліфікації, і перегонів, подивимось, що у кого краще. Хоча, можливо, і зараз буде цей показник доступний. Зустрічає нас гран-прі Угорщини. Як бачите, погода відмінна, тому швидко треба налаштовувати боліт. Хоча, я бачу, хмар немає, тому всі наші налаштування, які пробували під дощову погоду протягом всієї вільної практики, сьогодні будуть нам некорисні. Давайте подивимось прогноз погоди на сьогодні. Нам, бачимо, ставлять завдання прийти не нижче 15-ї позиції. Так, нам доступні два покращення. Це дуже добре. От, бачите, важелі підвіски, щеплення з трасою плюс 10%. Це взагалі супер. Так, і погода. Так, ви бачите, був дощ, а ось тут прогнозується суха погода, тому
Так, підказують нам про те, що нам треба налаштувати боліт, але чому? Але нам сьогодні не дають налаштовувати боліт. Як так? Так, залишились деякі налаштування з... Добре, що хоча б основні налаштування залишилися з вільної практики, тому сьогодні будемо їхати з невеликим ризиком, бо насправді я хотів... Нам завжди давали перед кваліфікацією налаштовувати боліт. Чому цього разу не дали? Не зрозуміло, але що ж, будемо виходити з тої ситуації, яка вже є. Ну що ж, поїхали. Нам потрібно війти. Як хто не знає, нагадую, що в кваліфікації є три сесії. В першій сесії у нас завдання війти до 16-ки найкращих пілотів. І таким чином потрапити до другої сесії. Нам, звичайно, буде доступний ДРС, але насправді дуже приємно бачити Хунгарорінг з такою сухою погодою, бо дощ, злива шалена була на трасі протягом всієї вільної практики, тому роздивитись красиві краєвиди і саму трасу не було змоги, бо дуже важко було керувати болідом, погода все-таки не дозволяла нам якимось чином відволікатись навіть на дрібниці. Трохи, звичайно, до траси ми звикли, але потрібно тепер розраховувати зовсім на іншу швидкість, тому що швидкість за дощової погоди, звичайно, значно нижча, і проходження поворотів зовсім інше, тому будемо тепер поступово звикати і в цих обставинах. Отже, завдання нам команда ставить на всю кваліфікацію бути не нижче 15-ї позиції, але ми постараємось поборотись, ну, хоча б за першу десятку. Побачимо, наскільки це вийде у нас. Так, і поїхали. У нас швидке коло, збагачене паливо. І головне зараз правильно розрахувати швидкість на поворотах. Дуже важко працював двигун під час вільної практики, бо насправді якось машина не трималась на покритті. Ми читали на початку цієї серії про те, що слизька траса, тобто поверхня траси достатньо не слизьке, тому потрібно особливо налаштовувати притисну силу, і можна сказати, що дуже очевидним це було якраз на вільній практиці під час цієї зливи, бо двигун постійно перегазовувати приходилось, бо ну просто дуже важко набралась швидкість, і внаслідок того, що не тримався боліт як слід на поверхні, от під час оцих пологих поворотів, тому ось ми перегазовували, і двигун аж червоним був. Але сподіваємось, цього сьогодні не станеться. Не дуже вдало зайшли на цей поворот. Так, ну і так, виносить нас трохи. Дивимося, що там з часом. Сутіл поки що на першій позиції. Так, у нас п'ята, але ще не показав своєї швидкості Хемільтон, зокрема. Тому нам слід остерігатись саме британця. Ну, хоча важко зараз щось сказати про самого британця. Він, звичайно, нам буде демонструвати планку, до якої ми маємо прагнути. Але нам наше завдання на першу сесію – це, звичайно, зайняти не нижче 16-ї позиції. Це зрозуміло. А вже далі будемо вирішувати завдання по ходу їх виникнення. Ми їдемо на м'якому комплекті гуми, тому, звичайно, у нас зараз щеплення найкраще, яке тільки може бути. Зараз подивимось, що ми
зможемо, чи зможемо цей серпантин поворотів пологих пройти швидко. Нам будуть, як і завжди, демонструвати час на кожному з трьох секторів. От бачите, ми вже поступаємось. Вернь покращує час. Ну і подивіться на цього Гутієреса. Він нам закриває траєкторію проходження повороту і взагалі заважає нам. Так, звичайно, наш пілот, який сидить в боліді, махнув рукою. Що ти робиш, перекриваючи нам траєкторію, хоча ми на швидкому колі. Ну і ось пілоти. Як бачите, всі пілоти вже повиїжджали. І один одного починають бити час. Так, забув я, звичайно, на попередньому колі увімкнути ДРС, бо звик я все-таки їздити на цій трасі в дощову погоду, і тому треба не забувати, концентровано не забувати умикати ДРС-систему, яка нам дозволяє, звичайно, підвищувати нашу швидкість. Так, поки що непогано. Перший сектор, я бачу, що ми пройшли просто відмінно. Перший сектор пройшли відмінно. Тепер дивимось, як буде пройдений другий сектор. Так, поки що непогано. Звичайно, болід Феррарі – це топова команда, і тому болід Феррарі має бути, ми на це розраховуємо, має бути двигун італійський потужніший за той, яким ми користувались в команді Макларен. Так, і що, ні. 13-та позиція, але нічого страшного. Є ще час, і найголовніше, що ми поки що на прохідному місці, 13-та позиція, але, звичайно, результати можуть бути дуже щільними. Все-таки погода суха, і боліди, пілоти на своїх болідах будуть показувати найкращий час, тому нерідкісне явище для Формули 1, коли час відрізняється в долях, в тисячних навіть секундах. Секунди. Так, Росберг показує найкраще коло, хвилина 27 з копійками. Так, і нам дають скорочення дистанції, тому я відразу обираю тип палива збіднений, бо нам не зарахують час цього кола. Навіщо дарма витрачати паливо, якщо нам все одно не зарахують час цього кола. Тому зараз треба обережно доїхати до лінії старт-фініш, і там знову нам у нас розпочнеться чергове швидке коло. Ну, гарно тримається машина. Звичайно, у нас зараз максимальна притискна сила, якщо брати у врахування лише використання наших переднього і заднього спойлерів, які ми налаштували ще на вільній практиці за дощової погоди на максимум. І, звичайно, вони нам дуже допомагають при проходженні особливо оцих пологих поворотів. І тому можемо навіть трохи швидше їх проходити, хоча треба дуже бути обережним, щоб нас просто не викинули за трасу. І подивіться, що витворяє, хто це. Ну, звичайно, це Баттон. Він нас і тут переслідує, закриває нам найвдалішу траєкторію для проходження цього повороту. Так, добре, проходимо. Цього разу до нас не причепились, що ми там десь щось трохи зрізали. Досить швидка траса, але насправді її швидкість важко було побачити, знов таки повторюсь, на вільній практиці. Так, відстаємо ми від лідерів.
першої сесії. Зараз подивимось. 15-та позиція. Це, до речі, дуже небезпечна позиція. Так, застосовуємо ДРС. 15-та позиція залишається. Треба ще краще проїхати коло, наскільки це можливо. Так, прекрасно пройшли перший поворот на пізньому гальмуванні. Це наша улюблена тактика проходження от таких повільних поворотів. Ну і ось тут дуже важливо правильно кинути болід. Ось, бачите, ось тут ми кинули його дуже непогано і тим самим виграли перший сектор. Трохи виграли навіть, це у лідера, певно. Ех, загальмував дуже сильно і втратили час. Що робить Хемільтон? Хемільтон! Ну, подивіться на цього британця. Він і тут зумів нам завадити. Просто взяв і завадив при проходженні повороту. Але нічого, ми поки що непогано йдемо. Хоча секунду ми все-таки відстаємо, як бачите. І зараз вийдемо на пряму старт-фініш. І використаємо ДРС. І що там у нас? 14-та позиція, трохи покращимо, але все одно 1,5 секунди, якось забагато. Якось забагато відставання по часу. І все. Це виліт відразу на першому повороті, тому зараз, хоча ні, навіщо нам, прийдемо на збагаченому, ми зараз будемо заїжджати в бокси, трошки підзаправимось і подивимось, що у нас там з гумою. Так, ми бачимо, що гума у нас в не дуже придатному вже стані для рекордів, для кращого кола. І взагалі треба було поберегти гуму. Поки що ми проходимо до другої сесії. Тому нам не обов'язково зараз показувати рекордний час, щоб проходити далі. І ось 5 хвилин залишається. Зараз поставимо жорстку гуму і спробуємо ще якесь коло проїхати. Так, Дженсен Баттон. Давайте йому трохи завадимо. Як він нам це робив. Головне зараз так завадити, щоб нікого не збити, бо прекрасно ви розумієте, що завжди організатори дають штрафи саме нам. Ух ти, як понесло. Ну і їдемо в бокси. Так, двигун вже почервонів, дуже перегазовували ми на останньому колі, особливо. І, хлопці, швидше давайте, нам потрібно ще хоча б коло 2 проїхати. Раптом щось буде не так з результатами. Так, 3 хвилини залишається, у нас 16-та позиція. Так, і я розумію, що нам каже механік. Так, трохи зменшимо на одиницю кут переднього антикрила, щоб ще додати нам якісь пару кілометрів, можливо, на годину. Так, і поїхали. Звичайно, у нас гума буде тепер не такою швидкою. Болід буде не таким швидким з жорстким комплектом гуми, але тим не менше. Так, що там? Головне зараз нікого не втаранити. Бо у нас не швидке коло. І дуже не хотілося б отримати знову ні за що штраф. А 2 хвилини з половиною, трохи навіть більше, залишається.
І подивимося, чи зможемо ми покращити своє коло. Ми зараз поки що буквально на межі ризику. У нас 16-та позиція, вона прохідна, але якщо хоча б один пілот із тих, хто після нас зараз іде, приїде швидше, ми просто вилетимо з кваліфікації, і на цьому наша боротьба за кращу позицію на старті завершиться. Так, давайте пропустимо. Немає чого їхати перед ним, бо ще вріжеться в нас. Нам цього не потрібно. Нам потрібно показати кращий час. Якраз за Гутєресом будемо їхати. Використовуємо ДРС. І поїхало у нас швидке коло. А можливо, зможемо проїхати два. Якщо, звичайно, заважати не будуть. Але заважають. Ви подивіться, бачите, заважають нам. Гутєрес. Ну, заважає нам Гутєрес. Ми дуже ризиковано його підштовхували. Але у нас іншого немає вибору. Нам потрібно швидко проїхати. І немає часу у нас на якісь поступки. Так, одна хвилина залишається. Про це нам повідомляє механік. Наш головний механік. Трохи не вписуємось в повороти, але залишаємось на трасі. Так, і що у нас там з часом? Тридцять секунд залишається. У нас буде нагода. Я думаю, що буде нагода все-таки проїхати ще одне коло. Нам мають дати завершити його. Якщо ми ж перетнемо старт-фініш швидше, ніж закінчиться час. Так. І є ще у нас можливість. Але ми вилітаємо, на жаль. Так, нам дають 2 хвилини, нам дають на те, щоб ми завершили своє коло, але ми вилетіли і ми вже втратили багато часу. Вже втратили досить багато часу, але поки що я бачу 16-та позиція у нас, отже все в порядку. Зараз треба дуже уважно ніде не зрізати, навіть близько, щоб не було подібного, бо дадуть ні за що знову нам штрафи. Точніше, не штрафи, а скасування часу швидкого кола. Але я бачу, що це не буде найкращим нашим колом. Поки що, так, ми секунду і 8 десятих поступаємось в кращому часу, тому... Але ми на 16-й позиції, отже, ми маємо, все-таки маємо пройти до другої кваліфікації. Зараз подивимось. Зараз все нам покажуть на табличці. Так, ми проходимо. Ми таки проходимо. Звичайно, з ризиком, але все-таки проходимо до наступної сесії. Давайте подивимось, хто вилітає. Кобаяши, Чілтон, Б'янкі, Квят і Феліпе Маса. Неочікувано, Феліпе Маса один з достатньо гарних гонщиків Формули 1, але вилітає, не потрапляючи до другої сесії. Ми відстали на секунду і 7 десятих. І давайте подивимось, хто проходить. Так, Росберг виграв першу сесію, але це ще нічого не значить. Феттель, Перес, Хемільтон. Рікьярдо, Алонсо, наш напарник, шостий. Добре, ми проходимо з 16-ї позиції до другої сесії, де нам потрібно буде поборотись за десятку, щоб пройти до сесії третьої. Ну а 10 кращих пілотів вже будуть боротись за pole position, за перше місце на старті. Але, тим не менше, ми проходимо до другої сесії.
кваліфікації. І у нас ще є 15 хвилин, щоб показати кращий результат. Звичайно, у нас правило закритого парку діє. Отже, ми не можемо змінювати налаштування, окрім от самого кута, переднього кута антикрила. Давайте ще отак поставимо. Так, і мене ще цікавить, на 5 кіл нам дають, нехай буде 8, ми будемо на максимальній швидкості їхати. Так, більш м'яка гума, звичайно, 100%, і поїхали. Нам потрібно якнайшвидше виїхати на трасу, показати швидке коло, бо зараз болідів стане на треку 16 разом з нашим, і відповідно один одному вже можемо заважати. Поставимо збіднене, бо не так багато у нас часу, щоб ще багато разів заїжджати в бокс і дозаправлятись, тому треба вже максимально зекономити паливо, щоб на більшу кількість швидких кіл його вистачило, без заїзду в бокси. Пам'ятаємо, так, хвилина і 0,7. З гаком ми відстали від першого місця за підсумками першої сесії кваліфікації, тому нам потрібно орієнтуватися якраз десь на цей час. Це достатньо, можна сказати, великий проміжок, велике відставання, але водночас нам є де покращувати його, от, зокрема, на оцих от поворотах. Поворотах, які є пологими, не дуже ми їх любимо, ці пологі повороти, але умови і конфігурація траси змушує нас їх вчитися їх проїжджати якнайшвидше. Так, завершуємо своє перше прогрівочне коло, і зараз піде швидке. На збагаченому ДРС. І поїхали. Поїхали. Як бачите, у нас горить 15 зліва зверху. Це завдання від нашої команди, яка нам поставила на цю кваліфікацію, але, звичайно, ми постараємось її перевиконати. Побачимо, наскільки це у нас вийде. Наше завдання було б успішним для себе, якщо ми б все-таки вдалося нам прорватись до першої десятки. Але, звичайно, це буде зробити дуже складно. Поки що, звичайно, наш час найкращий, бо більше ніхто не виїхав на швидке коло. Поки що, принаймні, таких немає повідомлень. Ми будемо про це бачити по трасі. І, звичайно, зараз найбільша концентрація. І знову нам зараз будуть заважати проходити швидко повороти. Добре, що вчасно ми його обійшли, болід, який йшов перед нами. І бачу, що там Ботас показав уже кращий час. Так. І поїхали. Що у нас тут? Шоста позиція. Поки що секунда і 0,2. Це дуже і дуже непогано. Так, дуже непогано. Хемільтон, хвилина 26.416. Ну, звичайно, тепер Льюіс продемонструє все, на що він здатний. Адже чим далі сесія, тим, звичайно, він старається, як і завжди, завойовувати pole position. Ох, помилка. Пізнє гальмування. На цьому повороті треба було краще кидати. Оу! Так, це помилка. Ставимо на збіднене, навряд чи ми коло своє покращимо. Так, виносить нас.
І будемо вже сподіватись на наступне. Наступне, поки що у нас 10-та позиція. І за показниками цього часу, звичайно, ми поки що проходимо до наступного раунду. Але це ж зарано казати, ще достатньо часу є і у наших суперників, щоб покращити час кола. І поїхали. Тепер на збагаченому. Трохи втратили, поки дивився я, чи запрацював у нас ДРС. Два рази можна використовувати ДРС протягом одного кола. Підказує нам механік, що треба тримати в нормальній кондиції гуму. Ну, ми з цим, звичайно, погоджуємось. Але нам дуже складно проходити пологі повороти. Невеличка похибка і нас просто винесе за трек. І ми, звичайно, втратимо дуже багато. Ось як зараз, наприклад, нас трохи виносить, але я думаю, що маємо ми небагато все-таки втратити. Так, поки що виграємо, але чи вистачить цієї переваги на другому секторі, щоб в підсумку показати кращий час, ніж у наших суперників. Зараз подивимось. ДРС і... Так, покращили, але покращили так, що все одно на 11-й позиції. Дуже погано, а все-таки там 33 тисячних. Буде прикро, якщо ми за рахунок всього лише такого маленького часу не пройдемо до наступної сесії. Це не буде швидким колом для нас, бо кілька помилок на початку забирають у нас багато часу. Так, хвилина і три відставання вже. І подивимось, що у нас там з паливом. Я думаю, треба заїхати зараз в бокси. Ох, ну взагалі, задивився. Зараз заїхати в бокси, поки що є час і кваліфікація не закінчується. І треба подивитись, чи є у нас можливість зараз обрати ще комплект гуми м'який, щоб на новому комплекті спробувати показати ще найкращий час. Зараз подивимось. Так, нам каже механік про те, що у нас мало палива, але ми в боксі їдемо. І подивимось, скільки часу залишається до завершення другої сесії. Хвилина 28 у Баттона. От Баттона б пройти і викинути його з боротьби за pole position було б дуже класно, але для цього треба ще краще проїхати швидке коло. Зараз побачимо, скільки там залишається. Якщо є хвилин 5, то шанси також залишаються на успішне проходження кола, на можливе потрапляння до третьої сесії. Зараз подивимось. Так, залишається 6 хвилин. Давайте ще ризикнемо тут з налаштуванням. 5 кіл. 8, щоб уже не дозаправлятись. І що у нас там з гумою? Так, гума у нас є в запасі, тому користуємось новим комплектом і швиденько виїжджаємо на прогрівочне коло. І у нас залишається фактично 5 хвилин для того, щоб показати кращий час. Ну, можливо, 3 кола нам дадуть проїхати швидких. Можливо, 4. Побачимо. Головне, щоб вдало і без помилок. Без помилок. Траса справді складна. Потребує серйозної техніки для її проходження.
пропускаємо Росберга, нам не потрібно, щоб він був за нами. І ось 5 хвилин залишається. У нас це прогрівочне коло, ми не поспішаємо. Звичайно, будемо тримати в полі зору, якщо вдасться Росберга, але краще б, щоб позаду нас і перед нами взагалі нікого не було. Тоді ми покажемо, звичайно, свій найкращий час. 4,5 хвилини. На коло у нас іде хвилина 30, тобто 1,5 хвилини. Трохи нас викидає, як завжди, особливо на цьому повороті. Але нічого страшного. У нас ще все попереду. І дивіться, Росберг починає гальмувати раніше, ніж треба. Ох, перегазовування. Так, Росберг, схоже, не їде вже на швидке коло, а лише нам закриває траєкторію. І поїхали, поїхали. Швидке коло. Так, кажуть нам про те, що холодні у нас комплект гуми, холодний. Тому треба, можливо, трохи сильніше гальмувати. Але насправді ми їдемо так, щоб якнайкраще по часу проїхати. У нас і так максимальне гальмування застосовується достатньо часто. Ну, ми бачимо це по кольорах. Десь є світліші відтінки, десь темніші. Ось цим важко щось зробити. Все-таки траса достатньо крута в своїх поворотах, в техніці проходження. І тому оці от міліметри можуть багато що вирішити. Так, поки що ми непогано проходимо, як я бачу. Але у нас проблеми з проходженням повороту от останнього. На виїзді прямої старт-фініш. Сьома позиція. Прекрасно. Прекрасно. Ми таки покращуємо свій час. І, можливо, нам вдасться таки потрапити до десятки кращих за підсумками другої сесії. Поки що це обнадіює. Обнадіює наші результати. Ну, звичайно, у нас серйозні зміни в кар'єрі. Ми перейшли в нову команду, в топову команду, і ми маємо також показувати топ-результати. Трохи понесло на цьому повороті, але нічого, ми тримаємось. Так, непогано. Поки що непогано. І ми трошки програємо, трошки поступаємо з часу, на який орієнтуємось. І останній поворот перед виїздом на пряму. Шоста позиція. Шоста позиція. Ми ще покращуємо час і це дуже добре. Це дає нам серйозні шанси на вихід до третьої сесії і на боротьбу за pole position. Чого давненько у нас не було, а може навіть і не було в цій кар'єрі, треба ще й пригадати. Залишається 15 секунд, але я думаю, нам дадуть доїхати це коло. Непогано, поки що непогано.
Ми покращуємо час. І нам потрібно доїхати це коло, і тоді ми дізнаємось остаточні вже результати другої сесії цієї кваліфікації. Дуже вона цікавою видається для нас. Пів секунди. І поїхали, поїхали. Нам залишається проїхати не так багато. І що там з часом? Так, ми проходимо, чи не вперше в нашій кар'єрі, ми проходимо до третьої сесії кваліфікації. Відразу за Фернандо Алонсо, як бачите, відставши від Льюіса Хемільтона з кращим колом лише на 0,7 секунди. Це пристойний результат, у нас такого справді ще не було, і ми поборемось за pole position. Супер. І якраз Дженсена Баттона, пам'ятаєте, на одному з кіл я казав про те, що було б добре його вибити. Якраз от наше покращення позиції вибиває нашого колишнього напарника з боротьби за полпозицію. Ну що ж, давайте ми зробимо швиденько підсумки другої сесії і перейдемо до третьої, де постараємось ще піднятись вище для того, щоб стартувати також ближче до лідерів. Якщо на першому місці, якщо раптом навіть таке зможемо досягти, то це буде взагалі супер. Отже, вилітають Дженсен Баттон, Верні, Сутіл, Горожан, Мальдонадо, Гутьєрес. Це їхні остаточні позиції. Вони будуть, якщо не заробили за ці дві сесії штрафу, отже, вони на таких позиціях будуть стартувати. Ну, а перші 10 пілотів, які будуть в третій сесії, це Льюіс Хемільтон, Ніко Росберг, Феттель, Фернандо Алонсо. У нас п'ята позиція. Далі Рікіардо, Ботас, Магнусен, Хюлькенберг і Перес також вриваються в першу десятку. Ну що ж, поїхали. У нас час. Хвилина 27.155, 0,7 ми поступились британцю Льюісу Хемільтону. Отже, починаємо третю сесію кваліфікації. Це для нас новий досвід боротьби за pole position, і, звичайно, ми з гарним настроєм зараз будемо розпочинати цю боротьбу. Так, подивимось, скільки у нас часу. 12 хвилин. З налаштуваннями такі експерименти вдалися. Як бачите, кут переднього та крила нам дуже і дуже допоміг. І давайте подивимось, що у нас тут з покришками. Так, давайте поставимо. У нас є можливість поставити м'яку гуму. І поїхали. Лише тільки додам я трохи. Так. Нехай буде ось так. Щоб ми найбільше кіл могли проїхати без дозаправки. Як бачите, всі боліди виїжджають на трек, бо часу менше 12 хвилин, і при цьому треба показати краще, найкраще коло, найшвидше коло. Звичайно, розігрівочне приїдемо на збідненому паливі. Ну а далі поставимо збагачення. Головне, щоб біля нас, перед нами і за нами не було пілотів, які нам можуть завадити обрати найкращу траєкторію для проходження тих чи інших поворотів. Так, трохи не тримає болід, бо ви бачите на колір нашої гуми, він ще не розігрітий як слід. Тому зараз будемо розігрівати. Є у нас для цього прогрівочне коло. Ну і це для нас супер результат. Насправді, після того, як я вільну практику їздив під час дощу, і я побачив, що прогноз погоди оновлений, побачив, що на кваліфікації дощу може й не бути, то насправді важко було щось взагалі прогнозувати стосовно результатів кваліфікації, бо перевіряли-то ми свій болід і дебютували ми
в дощову погоду на вільній практиці, а тут сухо, і це зовсім інше. Зовсім інший рух нашого боліда і швидкість відповідна. Тому відразу той фактор, що ми зорієнтувалися по ситуації, звичайно, він лише додає нам стимулу, додає нам впевненості. Восьма передача – це взагалі супер. Тобто у нас максимальна швидкість. І поїхали, поїхали. У нас швидке коло пішло. Зараз будемо бачити, ось тут от перший сектор буде закінчуватися. Що тут з часом? Трохи пригальмували. Запізно входили в поворот, тому прийшлося застосовувати таке екстрене гальмування. Краще коло, хвилина 26 у Розберга. Ну, відразу Ніко ставить всім планку. Зараз подивимося, що покаже Льюіс Хемільтон. Хвилина і 3 відставання. Звичайно, це не те, на що ми розраховуємо. І ось Льюіс Хемільтон. Хвилина 26.472. Це час лідера і, напевно, головного претендента на пол-позицію. А у нас 10-та позиція і 1,5 секунди відставання. Звичайно, завдання команди ми вже виконали. Ми вже приїхали вище, ніж та 15-та позиція, яку нам команда наша ставила, але ми хочемо більшого. Ми хочемо більшого, ми хочемо вищої позиції на старті, бо, як ви розумієте, більшість наших гонок, які ми стартували з позицій нижчих, і потім неймовірну пачку, якщо можна так сказати, болідів нам потрібно було обійти, щоб потрапити на вищі позиції. Тому зараз маємо шанс вже стартувати на вищих позиціях і боротися за найвищі місця. Що у нас там з часом? Бачив, що на першому секторі у нас все в порядку. Що у нас буде з другим? Зараз подивимось. Так, поки що дуже і дуже непогано. Поки що дуже непогано. Бачимо, що трохи краще їде болід. Зараз подивимось, що там з відставанням. Але вже подивимося на фініші, на лінії старт-фініш. Так, і дивимось. 1.4. Час покращили, але не набагато, тому поки що 10-та позиція у нас і залишається. Їдемо, звичайно, на збагаченому. Потужний двигун Феррарі, звичайно, який дає нам змогу розраховувати на гарну швидкість. Але головне ось тут в цих поворотах не затримуватись, бо ми втрачаємо дорогоцінні секунди. Так, втрачаємо такі дорогоцінні секунди. Що у нас там? 4 кола. І відставання 1.8. Звичайно, це дуже багато. Треба дуже зосередженим бути. П'ять хвилин залишається.
Так, все у нас в порядку з гумою. Чому нам механік постійно каже, що ми повинні тримати в температурі? У нас прекрасна температура. Звичайно, страждає права частина з оцих от поворотів, але ну що ж поробиш. Ризик. І ми трохи відстаємо, так, трохи поступаємо з часу наших суперників. Тільки не побачив наскільки. Бачив, що червоним горить. Ну і знову нас викидає. Вже зносились трохи м'які шини нашого боліда. Так, 3 секунди. Якось багато. Багатувато для нас. Один і 9. Це останнє коло, але є у нас ще час. Ех, помилка. Помилка. Так, схоже вже... Ну так, є, є. Ви бачите, так, коричневатий такий відтінок. Це означає про те, що вже гума не максимально... Не максимальні свої характеристики демонструє. І, звичайно... нам важко також входити з такою швидкістю в повороти, як ми це робили на початку цієї сесії. 10-та позиція. Ну, 10-та позиція також буде непогано, але ми могли б краще. Є у нас ще час. Побачимо, чи зможемо використати ми цей час. Але максимум, звичайно, важко буде проїхати, бо ми... Залишаємось без палива, без серйозної кількості палива, можливо, треба було на 10 кіл собі заправлятись. І тому ми не можемо включити режим збагаченого типу, бо ми просто, як уже бувало кілька разів, не доїдемо до фінішу на нормальних обертах. Так, 2 кола залишається, але у нас збіднена стоїть. І ми навіть на 8-му передачу не перейшли, бо... Як ви розумієте, ми їдемо на збідненому, тому дещо потужність двигуна, звичайно, зменшується. Десята позиція. Ну, нам бракує не так-то і багато, насправді. І ми вже, так, секунду поступаємо. Ви бачите, коли ми їдемо на збідненому, ми навіть своєму часу поступаємо секунду з гаком. І чи вистачить нам ще палива на останнє хоча б коло? Зараз ми, звичайно, це подивимось. Ще раз перевіримо. Так, збідене стоїть. І поїхали. Поїхали. У нас залишається лише 50 секунд кваліфікації. Але, звичайно, нам, як і в попередніх випадках, дадуть доїхати коло, якщо ми встигнемо його... Якщо ми встигнемо лінію старт-фініш перетнути до закінчення цього часу. Так, все нормально, і 30 секунд, останнє коло, треба якнайкраще його приїхати. ДРС, звичайно, використовуємо, я бачу хмари якісь надходять, хоч би дощу не було. Хоч би не було дощу на самих перегонах. Все-таки 10-та позиція, яку ми вже собі 100% забезпечили за підсумками цієї кваліфікації, нам може дозволити поборотись за вищі місця, в бочковій зоні, принаймні, вищий, ніж 10-та позиція, бо 10-та
місце це, звичайно, так, ручкова зона. Все. Ну, як завжди. І як завжди, хоча пишеться одиничка, але ви чуєте по звуку двигуна, що ми їдемо на краплях. На краплях цього ж палива, і таким чином ми не змогли використати право останнього кола для того, щоб покращити свій час і в підсумку покращити свою позицію. Тому, на жаль, ми на 10-му місці, але насправді це не на жаль в нашому випадку, а це навпаки. Вдалий результат, тому що наше завдання було і командне зайняти 15-ту позицію. Для себе я ставив завдання щонайменше пройти до другої сесії. Ну і те, що ми пройшли до третьої і поборолись за першу десятку, і таким чином, навіть незважаючи на те, що посіли останнє місце серед 10 пілотів, але у нас гарні шанси на гонку залишаються. Нагадую, що на вільній практиці машину я налаштовував на дощову погоду, і ви це могли бачити в прямому ефірі, тому підписуйтесь, зокрема, на спільноту каналу Denitr3D у ВК, де виходять анонси всіх подій. І ви могли бачити, буквально кілька годин тому ми дебютували за Феррарі на вільній практиці. Посилання також цього дебюту на Twitch-канал буде під цим відео. І ось, налаштувавши машину там на мокру погоду, на вологу погоду, на дощову погоду, ми не могли протестувати все-таки погоду суху. Тому зорієнтувались по ситуації, зайняли 10-ту позицію. Це вдалий результат, це навіть перевершило мої очікування на цю трасу, бо я, тренуючись на практиці, розумів, що це складна траса. Але 10-та позиція – це успіх. Успіх на даному етапі нашої кар'єри. Тому підтримайте нашого пілота великим пальцем вгору. А також підписуйтесь на канал і в спільноту каналу Denitr3D у ВК, де ви будете в курсі всіх подій, зокрема і стрімів, які ведуться на Twitch-каналі в рубриці «Поза кадром», бо в тренування ми також маємо змогу вам показувати, і кого цікавить, може переглядати. На цьому ми з надією на перегони закінчуємо цю серію, отже, стартувати будемо з достатньо гарної позиції, тому не пропустіть анонси на каналі, на основному, на Ютубі, звичайно, каналі в спільноті, це два основних джерела нашої діяльності, ну і, звичайно, в анонсах в спільноті ви зможете побачити, коли що відбувається і на YouTube-каналі, і на Twitch-каналі також. На цьому завершую. Дякую вам за увагу. На все добре.